бать, немає. Знаєте, гваж, куди йти, кого йти. І ще узнають, що він з України, а не підключається непонятно до кого. Героям слава. Могу помочь. Що? Що, Вов? Що, Що, Привітки, тапаємо, бо мені надоїло. Да, тапаємо, дзвончики, тап ту скрін. Ну, але де теж тапаємо. Надоїло весь привітки, але тут таке нічого. Дзвончики, ми ладимо в топ 70. Поки я шукаю, з ким грається. Я знаю, ви мене сильні. Я є. З прапором України. Раймон, hello, how are you? Лірі, привітки, всім привіт. Нет. Нет. Хтось перший вкрав. Треба собі теж прапор України поставити. Я не знала, що я з України і легше було знайти. Бо ти шукаєш і думаєш, звідки то? Привітики. Привітики. Ангел, привітики. Вже які плани на вечір? Та я з України. Яка в мене ціль? А тобі не видно моя ціль, куди закріпила? Такий космічний корабль за 4,99, якщо ти один. А, так, топ 10 попасть? Та ні! Топ 10 цей тиждень ми не зможемо, цей тиждень був топ 10, ну хоча б в 50-ки закінчити. Хай! Хай! Раймон, how are you? How is your day? Важко. Цей тиждень ми добре закінчили. А ти ж усе плохо. Я тебе позачкаю. Козак, я думаю, зустріть трансляцію, бо не завжди всім видно. Так, ми так ось знайти. Я з Кіровоградської області. Ну, топ 10, то прям файно. Таке не часто. Ну, взагалі, типу, я завжди йду десь туди, а там вже виходить. Але тепер там все плохо. Звідки з Кіровоградської області? Ждем когось. Я в Кіровоградській області. А ж ти питав за ціль? Яка твоя позначка, яка твоя позначка? Кіровоградська область. Позначка, яка твоя позначка? Нікого не за. Вовчик, я бачу, що ти топить. Льошик, привітики. Яке місто? Ну, я з Компанівського гордона. Прям, ну, я не в місті, а в селі знаходжу зараз. Ну, село прям називати не буду. Льошик, як справа? Ви даже знайшли час? А ти, Васаль, десь звідти, щоб не цікавишся? Дякую, що поділилась трансляцією. Сонечки, топом, топом, топом. А ти теж не бачиш, там дуже багато топів. І Вова такий, так. Я взагалі зараз, типу, мало хто веде. Якщо щось ще додавлятись, то непонятно, звідки і кого. Сонечки, стукаємо по екранчику. Інтересно стало. У мене ж написано, як трансляція, що let's go to this. Наверно, того так подумав. Ну, просто якийсь тиждень, ми були десь 15 і до 10-го треба було трошечки. І я перемірила, раніше було топ 20, так, то було let's go to 20. Зараз так. Може пошляти з якогось знайти. Сиде! Дякую за мішку, дошовся про Москву сьогодні. Вибачте мене. Вибачте. Я просто шукала з кімброти. Все, ти ж не наче зумідешся. Дякую за кошечку. Сиди на кошечку сюди попадати. У мене завтра день народження. Вітаю! Хоча наперед вітати не можна, але не наступаю. Завтра задаєш, нагадаєш, я привітаю. Кого ти поміняєш цей голова? Признавайся. Я зараз відвлікаюся і пропускаю.
запускався подарунки. Їх не так багато. Завжди дівчинки спитали. Що, якщо зможу? А, зайти.